Санкції плюс в ЄС пропонують розширити пакет обмежень за російські паспорти на Донбасі. Окупанти геть, як гарячі грузинські опозиціонери, росіян з парламенту виганяли. Незвичайний паризький серфінг. Сеною тепер можна покататися на електродошці з двигуном. Про ці та інші події розкажемо протягом наступних 25 хвилин. Це новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Добрий день. Попередньої доби на Сході четверо поранених українських військових. Противник відкривав вогонь 18 разів. Найманці гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли фіксували поблизу Павлополя, Мар'їнки, Луганського, Майорська та Новозванівки. Наші захисники відповідали вогнем. За даними розвідки, двох бойовиків знищено. З передової репортаж Геннадія Вівденка. Короткий проміжок між обстрілами для бійців – це хвилини психологічного та фізичного розвантаження. Вони спорудили тут спортмайданчик, звичайне відро з додатковим вантажем та металева конструкція. З поста приходжу, там чай попити, взяв штангу пару разів і пішов спати. Громадянин Ізраїлю, в батальйоні, позивний «Єврей». Народився в Україні, деякий час пожив в Росії, вже третій рік в ЗСУ. Зараз облаштовує нові позиції під Горлівкою. Військовий з позивним «Єврей» бажає тепер отримати громадянство України. Для нього це питання принципове. Дедушка, український фронт, він захищав, освобождав Україну від націонал-соціалістів. Під час риття траншеї згадує найважливіші для себе рядки із українського гімну. «Станім, браті, в бій кривавий від Сіня до Дону. В рідному краї панувати не дано нікому. Чорне море усміхнеться, де Дніпро сридає. І це наша Україна вольненько співає. А коли переможемо, буде «Розлітайся, пісня Широва». Командир «Єврея» із Сєвєродонецька, його позивний «Хук». По ночам бьют артиллерией, гаубицы Д-30, минометы 120. Наша задача – устранить живую силу противника, если происходит какое-либо наступление в нашей позиции. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Уряди держав ЄС не визнаватимуть російські паспорти, видані на Донбасі. Про це йдеться у висновках Європейської ради, що зібралася цими днями у Брюсселі. У документі зазначено, що цей крок Москви суперечить мінським домовленостям. Тож ЄС розгляне можливість додаткових заходів проти Кремля. Також Євросоюз іще на півроку продовжив секторальні санкції проти Росії. Це обмеження на доступ до іноземного капіталу для банків, торгівлю озброєнням та товарами подвійного призначення, а також доступ до технологій нафтовидобування. Напередодні Рада ЄС на рік продовжила ще й так званий «Кримський пакет» антиросійських санкцій, а європейські лідери вкотре закликали Москву звільнити українських моряків та кораблі, захоплені в Керченській протоці. Конгрес США затвердив $700 мільйонів допомоги для України. 250 мільйонів надійдуть українському війську через Пентагон, з них 50 мільйонів виділені на придбання летальної зброї. Ще 450 мільйонів пропонують надати по лінії Держдепу та Агентства США з міжнародного розвитку. Ці гроші також будуть спрямовані на програми з безпекової допомоги. Тепер законопроекти має ухвалити Сенат та підписати президент країни. Штурм парламенту, погром в офісі провладної партії та 70 постраждалих у сутичках. Грузинське суспільство вибухнуло протестами після візиту до Тбілісі російської делегації. Що саме так обурило грузинів та чого вимагають? Далі Ольга Жадецька. Масові протести у Тбілісі переросли у жорстоке протистояння з поліцією, що тривало майже цілу ніч. Тисячі мешканців міста вийшли на проспект Руставелі на заклик опозиції. Вона обурилася присутністю в грузинській столиці російської делегації, що прибула на сесію Міжпарламентської асамблеї православ'я. Захід мав відбутися у стінах парламенту. За домовленістю провести його мав один з секретарів асамблеї. Однак у крісло спікера сів голова об'єднання, депутат Російської думи від комуністів Сергій Гаврилов. Та закінчити промову йому не дали. На трибуну видерлися активісти. Самого Гаврилова прогнали та облили водою. Далі опозиція перейшла до політичних закликів. Звільнити керівництво МВС та Служби безпеки, що допустили присутність в країні одіозних іноземних діячів. Росія окупувала 20% Грузії. Росія проводить етнічні чистки на цих територіях. І тут члени Російської думи. Виникає питання, для кого дума чинний парламент? Чому ніхто цьому не завадив? Цим протестом ми хочемо показати уряду, що не терпітимемо російської експансії в Грузії. І не терпітимемо росіянізації Грузії, яка, на жаль, відбувається за цієї влади впродовж останніх 7 років. Цілком мирні збори надвечір переросли у штурм парламенту. Мітингарям вдалося увірватися всередину, попри запеклий спротив правоохоронців. Ті застосували гумові кулі та сльозогінний газ. Розлючені протестувальники також розгромили офіс провладної партії «Грузинська мрія». У сутичках постраждали понад 70 людей, половина – силовики. Розігнати натовп мітингувальників їм вдалося тільки над ранок, однак активісти не здаються. Я приїхав сюди, щоб бути з тими, хто планує продовжити протест. Це наша свобода слова, і я буду тут. Я не боюся ні куль, ані палець. Опозиційні лідери закликали своїх прихильників знову зібратися на проспекті Руставелі о 7 вечора. Тоді обіцяють оголосити план подальших дій. Тим часом грузинське МВС уже назвало події спробою перевороту та звинуватило мітингарів у насильстві. А президентка країни Саломе Зурабішвілі перервала свій візит до Білорусі та терміново повернулася до країни. Ольга Жадецька, новини, телеканал «Інтер». Країни Балтії розпочинають процес від'єднання від електромереж Росії. Прем'єри Латвії, Литви, Естонії, Польщі та представники Єврокомісії затвердили календар робіт із синхронізації електромереж із системами ЄС. Повністю завершитися цей процес має до 2025 року. Цим проєктом балтійські країни сподіваються знизити енергетичну залежність від Росії. Адже нині електромережі Латвії, Литви, Естонії, Росії та Білорусі діють у синхронному режимі у так званому кільці пострадянської електроенергетичної системи з пунктом керування у Москві. В ОБСЄ приголомшені смертю черкаського журналіста Вадима Комарова. Про це йдеться в заяві представника організації з питань свободи слова Арлема Дезіра. Він наголосив, що прогресу в розслідуванні немає вже 1,5 місяця, а тому закликав силовиків зробити усе можливе, аби винні постали перед судом. Якнайшвидше розслідувати вбивство закликали і у посольстві США в Україні. Нагадаю, журналіст-розслідувач Вадим Комаров помер вчора вночі у лікарні після 46 днів перебування у комі. Його побили невідомі 4 травня. У селищі Іванівка на Одещині жалоба за вбитою 11-річною Даринкою Лук'яненко. Дівчинку ховатимуть сьогодні. Нагадаю, моторошне вбивство сталося минулого четверга. Тіло дівчинки шукали тиждень. За даними слідства, 22-річний Микола Тарасов вистежив Дарину, коли та йшла на танцювальний гурток, і затягнув до своєї оселі. Хлопець зізнався в скоєнні злочину. Справу кваліфікували відразу за 4 статтями, серед яких убивство та наруга над тілом. Тепер Тарасову загрожує довічне ув'язнення. Наразі він перебуває в СІЗО. Прокуратура Одещини звертатиметься до суду з клопотанням про арешт без права на заставу. У Рівному, граючись на подвір'ї, двоє 7-річних хлопчиків дістали важкі опіки. За словами очевидців, причиною став мангал, який дорослі чоловіки розпалювали неподалік дитячого майданчика. Вогонь перекинувся на одяг хлопчиків. Наразі їх рятують в опіковому центрі. Поліція розслідує інцидент. Правоохоронці кажуть, вогонь розпалював сусід потерпілих дітей, але батьки до нього претензій не висувають. В дорослого чоловіка в руках просто зірвалася запальна суміш. Ці діти просто бігали, відпочивали, так само, як і батьки. Горів одяг, дуже швидко батьки зреагували, накинулися на хлопчиків, вони впали і зняли з них одежу. В одного 20-25%, перша-друга степінь АБ, в іншого пацієнта більше опікова площа пораження десь в межах 30-35%. Було проведено, ви бачите, 2 пацієнтам некректомія, тобто забрані ділянки шкіри, які, скажімо так, підлягали термічному ураженню чи опіковому ураженню. Обоє прооперовані, опікові поверхні закриті ксеношкірою. Стан середньої важкості. Дочасні вибори до Верховної Ради будуть. Конституційний суд України визнав указ президента про розпуск парламенту законним. Указ глави держави відповідає Конституції, а всі гілки влади мають дотримуватися основного закону, наголосили у КСУ. Нагадаю, раніше своїм указом Володимир Зеленський достроково припинив повноваження парламенту і призначив дочасні вибори на 21 липня. На Львівщину повернулися українські миротворці із Косова. 50 військових у гарячій точці прослужили півроку. Не лише розміновували територію, а й забезпечували порядок під час місцевих сутичок. За період миротворчої місії в Косово загинули 5 українських військових, 26 поранено. Чи було безпечно цього разу, з'ясовувала Христина Гашенко. Із квітами та українськими стягами у центрі Самбора десятки людей зустрічають військовослужбовців. Із нетерпінням чекають на повернення сина, брата чи чоловіка. У Христини на руках 4-місячна Мілана. Тато бачив її лише на фото, бо служити поїхав, коли дружина була ще вагітною. Військовий обов'язок, що зробиш? Нічого, познайомимося, все буде добре, правда? І вже зараз татко буде. Дана та Володимир не приховують сліз, зустрічають зятя. Кажуть, хвилюються за нього, бо ж знають, як це бути військовим. Людина, яка прийшла з Афганістану, вона знає, що таке війна і що таке відрядження, виконувати бойове завдання, хвилювання. Що одне може бути? Радість, що вже приїде. Зять прийшов на АТО кілька разів, в гарячих точках, в Луганську. Важко було зустрічати його з Луганська, тут трошки спокійніше, але чекаємо. Півроку його не було, чекаємо. Година очікувань, і на головній площі міста з'являється підрозділ миротворців. Військових вітають, вручають грамоти та нагороди. Відзнаку отримав навіть лабрадор Амур. У Косові пес допомагав розміновувати гірські населені пункти. Після офіційних привітань нарешті найцінніше – обійми рідних. Уперше на руки свою доньку бере Сергій Дороговцев. Діди мене, діди татка. Мене діди татка. У Косові наші миротворці налагоджували інфраструктуру та разом з місцевою поліцією наводили лад. Ворогуючі сторони, знову між ними стався конфлікт і була спецоперація поліції, нас так само залучали. Розблокування доріг, місцеве населення. Була небезпека, тому що дуже багато зброї на території Косово, так як країна після війни. Ми робили все для того, щоб всі повернулися живими та здоровими. Тепер у миротворців заслужений відпочинок. Місяць відпустки. До своєї військової частини повернуться наприкінці липня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Українські жінки-військові воюють на фронті пліч-опліч із чоловіками і за законом мають рівні права в армії. Проте психологічну реабілітацію повинні проходити окремо від чоловіків. Наразі ж для ветеранів існують лише змішані групи. Чому це потрібно змінити, знає Магда Кривов'яз. Близько 10 тисяч жінок мають статус учасників бойових дій. Юлія – одна з них. Для неї все почалося у 2014-му. Тоді під час анексії Криму та початку російської агресії на Сході її чоловік пішов на фронт добровольцем. 11 серпня в селі Степанівка під час обстрілу російських градів з території Росії він загинув. Я не розуміла, як жити далі, що мені робити далі. Але я зрозуміла, що якщо я не буду працювати і продовжувати боротися, то це не закінчиться ніколи і загине не лише мій чоловік, а дуже багато дітей України втратять своїх батьків. Тож 2015-го Юлія теж пішла добровольцем на фронт. Була на найгарячіших ділянках – Світлодарська дуга, Попасна, Троїцьке. Пам'ятає майже кожен бій і кожного загиблого. Після такого повертатися додому було важко. Це наслідки того, що ти пережив, побачив, тих стресів, того страху, того, що в тебе на руках помирали люди, це залишає свій відбиток, так, і починаються головні болі, починаються розлади сну, депресія розвивається. Я зрозуміла, що або я звертаюся за допомогою, або вже просто все. Впоратися із цим Юлії допомогли психологи та психотерапевти. Тепер вже вона разом з однодумцями допомагає іншим. Вони намагаються запровадити в Україні окремі групи для реабілітації жінок-ветеранів. Наразі існують лише змішані. Група – це завжди, вона працює по правилам. І для того, щоб ці правила спрацювали, має бути довіра. Довіра до кожного члена групи. І якщо жінка чи мала якийсь, можливо, дотик до насильства, тобто це, можливо, було не акт насильства проти неї, але якісь наміри, все одно вона навряд чи розповість про такий момент. Наразі спеціальні групи реабілітації на стадії розробки. На зустрічі з міністром у справах ветеранів були зроблені перші кроки у цьому напрямку. Головне на сьогодні – дослідити світовий досвід та впровадити його в Україні, щоб жінки-ветерани могли отримати справді дієву допомогу. Магда Кривяс, Євгеній Камінський, новини телеканал «Інтер». «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». Цей художній фільм – унікальне явище для українського кінематографа. У стрічці знялися як професійні актори, так і ветерани добровольчих батальйонів, учасники тих подій. Офіційний трейлер фільму презентували напередодні. Ти віриш, що вони просто так дозволять нам вийти? Може, ще вийде вклонися їм низенько? Та ладно. Що ладно? Що собака, щоб кожному лапку подавати? Серпень 2014-го ветерани добровольчого батальйону «Донбас» беруть участь в операції зі звільнення Іловайська. В основі фільму – реальна історія. Це епічного масштабу історія, яка розказана через багато людських доль. Як військовиків, як добровольців, так і людей, які просто опинилися в ситуації війни. Тарас Костанчук у минулому командир штурмової групи батальйону «Донбас». У кінострічці грає сам себе. На екрані глядачі побачать його історію виходу з оточення в Іловайську. Тут мені було просто, коли я зрозумів, що мені просто треба не грати, а згадати, який я був в той момент в Іловайську під час тих подій. Важко було, мені і зараз важко передивлятись навіть трейлер, тому що в мене одразу напливають образи моїх друзів. На одному знімальному майданчику з ветеранами працювали професійні актори. Ти спілкуєшся з людьми, які безпосередньо брали участь в цій події, про яку, зокрема, цей фільм. Але в результаті вони дуже допомагали, ти в спілкуванні з ними в подальшому розумів, як ти маєш поводити себе ролі. Для режисера Івана Тимченка ця робота над повним метром дебютна, але, каже, задум втілити вдалося. Є справжні бійці і є професійні актори, оскільки вони один одного доповнювали, вони не давали сфальшивити. Бо одна річ – грати когось абстрактну людину, про яку ти читав, може навіть був знайомий, а інша річ – грати людей, які стоять поруч з тобою. Основне – це той неймовірний подвиг тих героїв, щоб українці усвідомили, що таке людині взяти зброю і добровільно йти помирати. Допрем'єрний показ картини відбудеться 29 серпня на 5-й роковини Іловайської трагедії. А на великі екрани фільм вийде наприкінці вересня. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». В Індії автобус упав у ущелину. 43 людини загинуло, ще 35 травмувалося. Аварія сталася в гімалайському штаті Хімачал-Прадеш. Точні причини трагедії з'ясовують, але вже відомо, що транспортний засіб був сильно перевантажений. Індійські дороги – одні із найнебезпечніших у світі. Щороку там гинуть близько 150 тисяч жителів. Біля нічного клубу в американському місті Аллентаун в штаті Пенсильванія сталася стрілянина. Троє нападників розстріляли людей, коли ті виходили із закладу. 10 відвідувачів клубу поранені. Напад правоохоронці пов'язують з розбірками в місцевих кримінальних колах. Список кандидатів на посаду британського прем'єра скоротився до 2 претендентів. Обидва – екс-міністри закордонних справ Борис Джонсон та Джеремі Гант. Останнім з перегонів вибув Майкл Гоу. При цьому він набрав лише на 2 голоси менше, ніж Гант. Його підтримали 75 депутатів Торі. За Джонсона проголосували 160 членів парламенту. На фінальному етапі прем'єра обиратимуть на загальнопартійному рівні. Переможця визначать 22 липня. Він очолить політсилу та уряд Сполученого Королівства. У Польщі з'явилася перша жінка-пастушка з відповідним сертифікатом. Має власну отару овець і сироварню. Традиційно такою справою займаються чоловіки. Чи вдається долати гендерні стереотипи? Дивімося далі. Тут, у високогір'ї польських Татар, ферма Яніни Джепки. Сусіди нарекли жінку пастухом у спідниці, а сама вона запевняє, худобу зазвичай порає в штанях. Визнає, працювати на такій чоловічій роботі непросто. Прокидатися треба о 4-й ранку і аж до пізнього вечора на ногах. Найгірше – це погода. Доглядати за вівцями – завдання не з легких. Коли вирує шторм, дощі чи сніжить, а таке трапляється навіть у травні, то буває руки опускаються. Але потім визирає сонце і все вже не так погано. На фермі є ще коні та корови. За ними доглядає чоловік Яніни. Вівці – особисто її сфера відповідальності. Допомагають донька та 2 сини. Навіть уночі немає спочинку. Щойно починають гавкати собаки, треба вставати, вмикати світло і йти перевіряти, чи все гаразд. Чи не прийшли раптом вовки? У нас тут водиться чимало вовків і ведмедів. Яніна перша і поки що єдина у Польщі жінка-пастушка, яка отримала офіційний сертифікат. Для цього пройшла курси і склала фахові іспити. На випробуванні перевіряли вміння стригти тварин, випасати отару і, головне, готувати копчений овечий сир. Польською оштєпок. Його виробляють за єдиними в усьому Євросоюзі правилами. Лише вручну і тільки з квітня до березня, коли худоба харчується свіжою травою. Коптять на соснових чи ялинових дровах. За повір'ям, робити усе це мають чоловіки – інакше сир може вийти несмачним. Яніна ж руйнує стереотипи. Якщо тобі подобається твоя робота, вона не здаватиметься складною. Коли живеш заради улюбленої справи та ще й отримуєш за це гроші, то просто йдеш і працюєш. Про пастушку знають не лише сусіди. Завдяки польським ЗМІ Яніна вже відома на всю країну, тож до неї часто заїздять туристи. Гостей господиня завжди частує фірмовим сиром. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі стартувала акція «Бери книжку, принось свою». Жителів міста заохочують залишати книги в трамваях, аби будь-хто міг почитати їх під час поїздки. Там здебільшого українські видання для дітей та дорослих. Ініціатори сподіваються, що така ідея містянам сподобається, а поїздки у трамваях стануть приємнішими. Ми подумали, що букросінг в трамваї – це якось класно, тому що зараз люди переважно туплять в телефони та їдучи в транспорті, але ще зовсім недавно можна було бачити людей з книжками, які читають книжки. І, можливо, цю традицію можна відновити, якщо наблизити книжки трошки до пасажирів. Ночівлю в паризькому Діснейленді виграла пара з Бельгії. Таку можливість гостям парку розваг запропонували вперше. Переможців обирали в соцмережах серед 38 тисяч охочих. Треба було написати пост і пояснити, чому мрієте провести ніч у товаристві улюблених казкових персонажів. Щасливці каталися на атракціонах, зустрілися з Мікі Маусом та Королем Левом, споглядали святковий феєрверк. Щоразу, відвідуючи Діснейленд, ми захоплюємося магією цього місця. А тепер мали змогу відчути її наповну. Ми хотіли насолодитися кожною миттю. Ніколи не забудемо цього дня. Можна сказати, що ми увійшли в історію, бо раніше ніхто не ночував у цьому парку. Для нас це унікальна можливість. Ми в захваті. Незвичайний серфінг тепер пропонують на річці Сена в передмісті Парижа. Хвилі для нього не потрібні, адже охочим видають електричні дошки з двигуном. Атракціон влаштувала компанія-виробник такого спорядження. Його можна брати в оренду або ж придбати за 6,5 тисяч євро. Ми створили таку дошку, щоб подарувати людям незабутні відчуття, дати їм змогу спробувати серфінг, не виїжджаючи далеко. Коли катаєшся, здається, що летиш у повітрі над водою. Відчуття схоже на те, коли їдеш на сноуборді по ідеальному сніговому схилу. Жінкам на заздрість яскраві візерунки, намиста та капелюхи показали на тижні чоловічої моди в Парижі. Демонстрували тренди, які будуть актуальними за рік, наступної весни та літа. Напередодні глядачі побачили останнє творіння модного дому «Валентино» з акцентом на екзотичні орнаменти, а також колекцію «Луї Вітон». Дефіле влаштували просто неба на одній з площ Парижа. Завершиться тиждень моди цієї неділі. Імітувати людську мову і наспівувати мелодії навчили тюленів шотландські вчені. Кажуть, голосовий апарат цих тварин схожий на людський, тому результати досліджень можна буде використати у вивченні мовленнєвих розладів у людей. Науковці з університету Сент-Ендрюса працювали з 3 піддослідними. Спершу навчили їх повторювати типові тюленячі звуки, потім голосні із людської мови. Одна із учасниць експерименту навіть завчила мелодію дитячої пісні. Ось такі новини маємо станом на цю годину. Оновлену картину дня для вас готують мої колеги. О 17:40 зустрічайте в цій студії Олексія Фадєєва. А я з вами прощаюся на тиждень.